Його шукають по всій країні. Ректор податкової академії Петро Мельник втік з-під домашнього арешту. Він зірвав електронного браслета і зник. Нагадаю, Мельникові закидають отримання хабарів на суму 120 тисяч гривень. Про те, що Петро Мельник утік, стало відомо сьогодні по обіді. Міліція сповістила. Арештант позбувся електронного браслета та зник. На пульт контролю надійшов сигнал тривоги. У будинок сестри Мельника, де він і перебував під арештом, приїхало одразу понад два десятки міліціонерів. Родичі ректора не в курсі, де він перебуває. Повинен був бути в лікарні. В крайньому випадку, вчора ще вечором, до ночі ніяких... Нічого такого ніде не було. Мені здається, що він зараз ще в лікарні. У самій лікарні на камеру нічого не кажуть. Утім, журналістам «Вікон» вдалося дізнатися, що Мельник учора виписався з клініки. Вдома під арештом ректор мав перебувати до 27 вересня. Тиждень тому так вирішив суд. На засідання ректора привезла швидка. Сам він ані пари з вуст. Однак його родичі таким вироком були вдоволені. Син Мельника запевнив, його батько не тікатиме. Це був свободний чоловік. В принципі, він був вільний і це він не зробив. Чому ти з якою машиною поїхати? Угу. Чому він не зробив? Тобто він зацікавлений в нормальному слідстві, в відкритості процесу, правда? Тобто... Дещо зацікавлений в відкритості процесу, але в трикунці я так чувствую, що він не може нікуди їхати. Адвокат Петра Мельника пояснив, чому його підзахисник так учинив. Він був шокований всіма цими подіями. Я не виключаю, що в нього що є якась поважна причина, яку ми ще не знаємо, але я спробую її з'ясувати. Сьогодні суд мав змінити ректору запобіжний захід, взяти під варту. Засідання суду відклали на понеділок через відсутність Мельника. Його вже оголосили у розшук, поки лише всеукраїнські. Але не виключаю, що шукатимуть і за межами країни. Вжиті необхідні заходи щодо розшуку підозрюваного. Міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко вже призначив службове розслідування з метою з'ясувати всі обставини того, що сталося. Сьогодні зранку слідчим до суду внесено клопотання щодо зміни запобіжного заходу з домашнього арешту на тримання під вартою. Нині прокуратура перевіряє дії правоохоронців, що мало місце порушення сигналу від електронного браслета. І загалом, що це було, службова недбалість чи зумисні дії міліції. А тим часом родичі Мельника побоюються, аби з втікачем не трапилося лиха. Я одне запитав, чи його десь не знайдуть? Там, де Каравановський, де остальні. Сказали ні. Вадим Горощук, Ірина Драбок та Юрій Довгоручко. Програма «Вікна» СТБ.